Україна має терміново денонсувати угоди з Росією про спільне користування Азовським морем. Так вважає перший заступник постійного представника президента в Автономній Республіці Крим Ізет Гданов. За його словами, нині ситуація в Азовському морі критична. Російські окупанти фактично захоплюють його. Викрадення українських моряків, перешкоди в рибному промислі і обшуки іноземних суден, що прямують в та з портів Бердянська і Маріуполя. Це все вимагає негайної реакції. Мы должны денонсировать международные соглашения, которые были от 2003 года о совместном использовании Азовского моря и от 1993 года о распределении квот на промысел рыбы. Эти все договора необходимо денонсировать, необходимо демаркацию сделать по морю, необходимо объявить нам территориальное море по Азову, чтобы у нас была фактически контролируемая 12-мильная зона. Сегодня у нас ее нет, потому что они пользуются этим соглашением.